Львівський перинатальний центр у пошуку очільника. Наразі свою кандидатуру на цю посаду запропонували 5 осіб. Усі вони зарекомендували себе громаді, далі черга за колективом. Працівники пологового також мають визначитись, хто ж із претендентів їм найбільше імпонує. Якими ймовірні керманичі перинатального бачать подальший розвиток, нещодавно відкритого медзакладу, знають мої колеги. Одна посада, 5 претендентів. Львівській громаді представили кандидатів на керуюче крісло перинатального центру. Першою до слова стала Ірина Біль. Жінка працює акушером-гінекологом. Долею перинатального переконує, переймалася, навіть коли заклад був зачиненим на ремонт. Мріє, аби цей пологовий став лідером в наданні відповідної допомоги на весь західний регіон. Тому має вже навіть план дій на майбутнє. Обов'язково в установі має бути створена система контролю якості медичних послуг та моніторингу дотримання стандартів сестринського догляду. Це попри акредитацію, стандартизацію, ліцензування має бути зовнішній і внутрішній аудит. Наступний кандидат – молодий у порівнянні зі своїми конкурентами Володимир Лех. Доповідає, за його плечима 8 років практичного досвіду. Разом з тим має і управлінські навички. На думку Володимира, покращити своє фінансове становище перинатальний не зможе, якщо орієнтуватиметься лише на державну допомогу. Я вважаю, що потрібно покращувати фінансування установи за рахунок створення благодійного фонду, який мусить бути максимально відкритий, добровільний і законний. Для того, щоб це все реалізовувати, громадськість, пацієнти, бажаючи допомогти перинатальному центру, повинні бачити, куди йдуть ці кошти. А от Марія працює керівником Центру репродуктивного здоров'я з 2011 року. Також має управлінський досвід. Разом з однодумцями жінка встигла ввести перелік новацій до діяльності пологового, електронну карту пацієнта, хірургію одного дня, введення статусу «чиста лікарня» та школу відповідального батьківства. Жінка запевняє, знає, як потрібно працювати в команді і відчуває, що може зробити більше. Я веду вагітних. Я вважаю, що цей управлінський досвід, який я маю, протягом цих років можна ефективно перекласти на більш великий центр і зробити сучасну ефективну систему, яка забезпечить комплекс від планування сім'ї і народження здорових дітей. Далі перед громадою виступив Ігор Потапов, який наразі і є виконуючим обов'язків керівника перинатального центру. Медик зазначив, що навіть попри п'ятирічний простій установи, пологовий не здає своїх позицій. Адже з часу відкриття родзалу за допомогою фахівців на світ з'явилося понад 2000 немовлят. Чому я вирішив то очолити? Да? Бо, тому що я знаю, як туди вести все до пути. Людина, яка знає, що вона має робити, вона подолає будь-які труднощі. Людина, яка вагається так і сумбур в голові, нічого не зробить. Я знаю, що я маю робити. І останній кандидат – Михайло Степанчак. Наразі він працює акушером-гінекологом у пологовому будинку номер 1. З його уст перинатальний має стати центром якісних послуг. Однак громадський зацікавив один випадок з його професійної діяльності. В однієї його пацієнтки майже одразу після народження померло немовля. От всіх і зацікавило, чи є за його плечима кримінальне провадження. Будь-який лікар, який працює, в нього завжди є ускладнення. І будь-який лікар, він завжди дуже разом переживає цю ситуацію з жінкою, тому що, ще раз підкреслю, ми всі батьки і ми теж розглядаємо цю ситуацію через призму батьківства. Таке невеличке бліц-представлення наразі підготували лише для громади, бо ж попереду ще зустріч обговорення з колективом, а вже детальні презентації кандидати готуватимуть на засідання конкурсної комісії. Не кожен порядний професіонал може бути управлінцем. Це є складний об'єкт, його треба допрацьовувати, розвивати. Це не так просто, завжди не вистачає коштів, завжди не вистачає якихось знань і всього іншого. Тобто ми будемо шукати людину, яка буде відповідати цим критеріям. Нагадаємо, попередній конкурс на посаду керівника перинатального не відбувся, тому що жоден з претендентів не набрав необхідної кількості голосів. Валерія Паненко, Володимир Студений, «Правда тут».